Я хотів би почати з того, що сьогодні унікальна подія. Сьогодні тут народилась нова еліта нації. І я думаю, що всі, хто тут сидять, і хто тут доречні, це якраз ті люди, які будуть рухати нашу Україну вперед. Давайте поаплодуємо всім, хто не втік, хто виробляє зброю, виробляє продукти, платить дороги. Плюс ми гуртуємося навколо моральних лідерів нації. От і Пекар, і Длігач, і Пазняк, і ще багато. Це от ті костяк, за які ми вже йдемо. Все. З цього моменту підприємці і ветерани єдині. І я хочу зачитати заяву, яку ми сформували з приводу цього. Ми, військові з різних сфер, які захищаємо нашу землю, та підприємці, що є фінансовою підтримкою нашої незалежності, заявляємо, що ми єдині. Ми, які створили більше 75% робочих місць в Україні, також працівники таких професій, як вчителі, лікарі, силовики різних структур, Верховної Ради, Кабінету міністрів, президенти та багато інших, фінансуємо це з податків, які ми сплачуємо. Більше 200 тисяч підприємців воює, багато з яких пішли добровольцями. Інша левова частина військових зі своїми сім'ями є членами нашої підприємницької родини. Ми хочемо, щоб нас почули ті чиновники, які живуть за наш кошт і вирішили знищити підприємництво в Україні. Через знищення економіки знищується армія, а також наша державність. Ми цього не дозволимо. Сьогодні Україна має бути цільна, як ніколи. Ті, які своїми неправомірними діями будуть підштовхувати нас до різних акцій протесту, будемо вважати зрадниками, колаборантами, що хочуть розвалити країну зсередини. Ми творимо і боронимо, і не дозволимо ніколи нікому знищити те, що служить цілісності та добробуту України. Ми об'єднані заради перемоги, заради великого майбутнього нашої країни. Україна понад усе! Я прошу, хто за цю заяву проголосувати руками. Прийнято єдиноголосно. Дякую.